Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Далі про актуальні події станом на 5 листопада. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні про таке. Смерть Гандзюк. Країна у скорботі. Звітували порушення на митниці. Допомога небайдужих. Дівчинка живе. Цілюще джерело. Популярність серед туристів. Минулої доби бойовики 18 разів порушили режим тиші. 13 разів застосували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Один український військовий загинув, ще четверо отримали поранення. Бойовики вели прицільний вогонь із мінометів різного калібру, озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, протягом 4 листопада трьох окупантів було знищено та ще чотирьох поранено. Уся країна від учора говорить про смерть активістки Катерини Гандзюк. Вона була керівником справами Херсонського міськвиконкому, радницею міського голови Херсона. Нагадаємо, 31 липня її облили концентрованою сірчаною кислотою, що призвело до опіків 40% шкіри та сильного пошкодження очей. А 4 листопада з'явилася інформація, що активістка померла. Більше інформації у сюжеті далі. Лампадки та квіти жителі Ужгорода несуть до портрету активістки та громадської діячки з Херсона Катерини Гандзюк. Вона є подругою наших спільних друзів, тому ми в підтримку їх і в пам'ять про неї прийшли пом'янути її. Це не забувається, воно є актуальним зараз і якось надіємося на те, що це їх спонукає до якихось більш активних дій у розслідуванні цієї справи. 31 липня, коли жінка виходила з під'їзду, невідомі облили її сірчаною кислотою. Катерина отримала 40% опіків шкіри, перенесла більше 10 операцій, здавалося б, йшла на поправку. Вона боєць і вона боролася за своє життя і, в принципі, все мало бути добре. Ми вже очікували, що вона має вийти, має бути реабілітація. Вчора наші друзі, які в Києві живуть, вони були в неї, і ніби все було окей, і навіть говорили про те, що скоро її звідти з лікарні заберуть, а сьогодні от раптово на обід новина про те, що Катя померла. Жінка була радницею міського голови Херсона, при цьому вона активно боролася з проросійським рухом у місті та займалася питаннями, пов'язаними з корупційними схемами. Допомагала міністерствам формувати імідж України на міжнародному рівні. На своїй сторінці у Фейсбук очільник Нацполіції Сергій Князів написав, що справу слідчі вже перекваліфікували як вбивство. Кримінальне провадження буде розслідуватися як умисне вбивство з корисливих мотивів, вчинене з особливою жорстокістю, скоєне на замовлення, вчинене за попередньою змовою осіб. Оскільки слідство майже завершене, вся доказова база зібрана. Найближчим часом матеріали кримінального провадження передамо до суду. Якщо провина затриманих буде доведена, їм загрожує до 15 років позбавлення волі або пожиттєве ув'язнення. Але друзів померлої найбільше хвилює питання, чи знайдуть, та що важливо, чи притягнуть до кримінальної відповідальності замовники убивства Катерини. Після нападу тільки під тиском громадськості справу з хуліганства перекваліфікували на замах на вбивство. Слідство ведеться, але ведеться таким чином, що складається враження, що воно затягується і відтерміновується, тягнеться час для того, щоб там чи кінці сховати воду, чи ще щось зробити, але ми до сих пір не знаємо правди. Тому наразі вбивцею Каті є система. І ця система повинна сказати правду, врешті-решт, інакше на її руках буде кров Каті. І вона багато чого робила для цієї країни, і вона багато чого би зробила для цієї країни. І дуже дивно, парадоксально, що ця країна до сьогоднішнього дня не може сказати, хто її замовив. Навіть на лікарняному ліжку Катерина боролася з системою та продовжувала вірити, що все зміниться. Хто замовив усіх цих людей, хто покриває замовники? Чому така кількість розслідувань саботується? Чому ми маємо терпіти, поки найактивніших із нас вбивають та калічать? Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху.
Батьківщина наполягає на негайному скасуванні підвищення ціни на газ. Про це Юлія Тимошенко заявила на Погоджувальній раді голів парламентських фракцій та комітетів. Голова фракції наголосила, що справедлива ціна на газ українського видобутку із урахуванням усіх видатків та 30% рентабельності має становити $90 США за 1000 кубометрів замість $300, встановлених владою Порошенка. Вона закликала народних депутатів не бути байдужими, бо в людей не вистачає грошей на життя, адже тарифи забирають в них останнє. Закарпаття – лідер серед областей України з інформування населення про наявність безоплатних ліків. Відповідний рейтинг оприлюднив загальнонаціональний онлайн-ресурс «Є-ліки». У лідерах після Закарпатської – Житомирська та Донецька області. У Донецькій щотижнево оновлюють інформацію 92% лікарень, у Житомирській – 94%, а у Закарпатській – 95%. Аналітична вибірка включала більше 1000 лікарень з 19 областей України та міста Києва, які тривалий час співпрацюють із проєктом «Є-лік». Усього наразі до ресурсу підключено 1101 лікарня із 21 області. Щороку держава виділяє майже 6 мільярдів гривень на закупівлю ліків на національному рівні. Ще майже стільки ж грошей витрачається на закупівлю ліків на місцях – із обласного, місцевого та лікарняного бюджетів. При цьому пацієнти часто платять за своє лікування, оскільки не знають, що можуть розраховувати на ліки, куплені державою. Саме тому необхідно, аби лікарні доносили до пацієнтів актуальну інформацію про наявні ліки. У торгівлі з Україною частка Євросоюзу досягла 42%. Про це йдеться у звіті Європейської комісії. Основними досягненнями в торгівлі з Україною в ЄС називають зняття заборони на експорт деревини, а також впровадження системи електронних закупівель, яка повинна посилити ефективність та зменшити корупцію. Глибока і всеосяжна зона вільної торгівлі між Україною та ЄС почала діяти із 1 січня 2016-го і вступила в силу 1 вересня 2017-го. Вона є одним із основних каталізаторів відкриття ринків та створення умов, сприятливих для торгівлі та інвестицій. Крім України, зона вільної торгівлі з ЄС діє також з Молдовою та Грузією. Вона передбачає поступове наближення законодавства цих країн до норм Євросоюзу. На Берегівщині учора, 4 листопада, сталася смертельна ДТП. Автопригода трапилася між самим містом та селом Мужієво. Правоохоронці повідомляють, машина марки Audi A6 під керуванням 22-річної бергівчанки влетіла в цегляну стіну автобусної зупинки. Дівчина-водій загинула на місці. А пасажира автомобіля 20-річного бергівчанина із численними травмами шпиталізували. Попередня версія ДТП – перевищення швидкості та небезпечне входження у поворот. Справу розслідуватимуть слідчі Берегівської поліції. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілої. Транспортний засіб доставили на арешт-майданчик відділку поліції. У рамках досудового розслідування поліція встановить усі обставини та причини аварії. І в продовження теми закарпатські патрульні попередньої доби зафіксували 5 ДТП та зупинили 5 водіїв у нетверезому стані. Загалом патрулі відреагували на 135 викликів – 98 в Ужгороді та 37 у Мукачеві. Закарпатські прикордонники спіймали контрабандиста із 3 мотоциклами. Українець намагався перевезти з Угорщини транспортні засоби у розібраному стані. Прикордонники Чопського загону під час огляду мікроавтобуса «Мерседес» болгарської реєстрації на пункті пропуску Тиса виявили схованку між пасажирським та багажним відсіками. Мікроавтобус та мотоцикли працівники ДФС вилучили. Сума їхньої оцінки наразі встановлюється. За 10 місяців поточного року Закарпатська митниця запровадила понад 5 тисяч справ про порушення митних правил, загальна сума яких сягає понад 85 мільйонів гривень. Якщо порівнювати із минулим роком, то їхня кількість збільшилася майже наполовину – на 39%. Як і зазвичай, найбільше порушень через незаконне перевезення цигарок. Детальніше у сюжеті далі. Тайники знаходилися в днищі автомобіля. Ми можемо їх побачити. Спеціальні вирізані пластини. Доварений каркас днища. Стало можливо після відкручування сидінь та зняття пластин. Майже 2500 цигарок українець намагався незаконно перевезти через кордон, за що і втратив свою автівку. Вольво оцінили у 235 тисяч гривень, цигарки – у понад 80 тисяч. Чоловіку довелося знімати декоративну обшивку іномарки, щоб заховати 4 схованки від митників.
Звичайно, все замасковано, прикручено, тобто досить уміло зроблено. Ще одна автівка, яку водій запакував практично всю, ось цей «Опель». Вже колишній власник автомобіля намагався приховано перевезти 23,5 кілограми бурштину. Сховища були зроблені шляхом демонтажу нижніх частин сидінь. Можемо бачити на прикладі, тут вже вирізано, тут знаходився от бурштин, можна бачити частинки. У 80% фактів порушення митних правил спеціалісти розпізнають саме через поведінку водія. Найчастіше порушників видає невпевненість, забудькуватість та плутанина у свідченнях, а ще деформований вигляд транспортних засобів. Трапляється, порушники перевозять товари і в пиломатеріалах, і в дитячих іграшках. До тих, кого вже затримали за такими порушеннями, митники особливо прискіпливі. Усі дані про перевізника видає автоматизована система. За результатом спрацювання САУРа запроваджено не одну справу про порушення митних правил. Чи виявлення тих чи інших порушень митних правил, про які нам невідомо, ця система видає цю інформацію і відповідно до такого суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності, який здійснює те чи інше переміщення або оформлення, увага митниці зовсім інша. Тобто такі вони... Відносно них вчиняються митні формальності. За поточний рік зафіксували 472 справи за недекларування товарів та ще 483 за приховування від митного контролю. Найбільша кількість правопорушень стосується саме перевезення цигарок. Конфіскований тютюн за поточний рік оцінили в понад 16 мільйонів гривень. Загалом на одному зі складів митниці Закарпаття біля 50 автівок. Нерідкість, коли їх власники вносять недостовірні дані про вартість авто. Hyundai завозився громадянином України для розмитнення. В половину ціна була занижена. Він може забрати, сплативши штрафи і розмитнивши даний автомобіль. Штрафи великі? Так, 100% вартості. Рідше трапляються порушення, коли громадяни не занижують, а навпаки – завищують ціни на товари. Переважна більшість таких випадків стосується ввезення в Україну медичних препаратів. Наші громадяни за результатами таких дій платять нереальну ціну того чи іншого лікарського засобу, а набагато завищену. Їм це вигідно, вже не говорячи про те, що ці суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, багато з них є реалізаторами лікарських засобів для державних лікарських установ. Відповідно, це втрачаються кошти з бюджету. Здійснюється виведення валютних коштів за територію України. За цей рік із завищеною вартістю фармацевтичних засобів порушники намагалися тричі ввести в Україну. Ще 45 справ митники нарахували за ввезення наркотиків та психотропних речовин, а 13 – зброї та боєприпасів. Та які б товари не перевозили за кордоном, поза законом, в першу чергу від цього страждає економіка України. На Рахівщині розпочали ремонт дороги Великі Бички-Водиця. Сьогодні це одна із найбільш розбитих доріг району, стан якої викликає постійні нарікання жителів навколишніх сіл. Загальна протяжність автошляху – більше 8,5 кілометрів. Цього року ремонт зроблять на частині автодороги в межах передбаченого фінансування. Наступного його вже продовжать. Переможцем тендеру стала компанія ПБС, а джерело фінансування – дорожній фонд. За період із 29 жовтня до 4 листопада працівники ПрАТ «Закарпаттяобленерго» виявили 23 факти крадіжки електричної енергії. Про це інформує товариство. Зокрема, вони склали 20 актів про порушення правил серед населення та 3 акти в юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення впродовж минулого тижня виявили у Тячівському районі – 4 випадки. При цьому найчастіше незаконно споживали електроенергію шляхом пошкодження та зриву пломб на лічильнику. Театрали Закарпаття відкрили сезон. Прем'єрою стала п'єса для метеликів з оркестром режисера Михайла Мільмейстера. На сцені обласного Муздрамтеатру лунали сучасні та класичні твори для різної публіки. Більше про все у наступному сюжеті. Прем'єра п'єса для метеликів з оркестром стала однією з перших вистав, яка відкрила театральний сезон на Закарпатті. Режисер постанови Михайло Мільмейстер, авторка Хава Ейзель-Валаамова. У нас вже були такі спроби, але ж все ж таки, щоб було про музику, про історію музики, якщо можна, і про що таке кожен інструмент, який, так сказати, у наличі мається у нас тут, у виставі, конкретно.
роботу над п'єсою розпочали ще рік тому з обговорення. У виставі музиканти театрального оркестру вперше стали акторами. На сцені вони зображають свої інструменти. Ми працювали всі разом, сумісно, тому що писати текст доручили мені, оскільки я, здається, ніби літератор. Але у мене нема музичного слуху, і я абсолютно не розумію музичних нюансів. Музичні нюанси розуміють Галя Буланова і Михайло. Цільова аудиторія твору переважно дітлахи, але п'єса буде цікавою для школярів, і для дорослих. Розумієш, Олег? Розумію. Але я хочу ось так грати. А ви мені гами, гами. Оленочко, спочатку гами, потім все інше. Ми розраховуємо і на учнів загальноосвітніх шкіл. Тому що я переконаний, що набагато цікавіше подивитися нашу виставу, аніж безпредметно розмовляти на уроках співів чи на уроках музики. Тому розраховуємо на широке коло глядачів. Подивитися на постанову із живою музикою прийшло багато глядачів. Сезон тільки розпочався, театрали вже обіцяють багато цікавого. Наш театр хоче в цьому сезоні сказати, що ми готові зустріти глядача з новим продуктом, з новими виставами, з новими творчими завданнями. І цей рік буде цікавішим набагато, ніж, ми не кажу, що у нас театр буде цікавий, але ми завжди рухаємося вперед і вгору. І цього року ми привабимо нового глядача, ми здивуємо постійного глядача. Вже у новому 2019 році на поціновувачів театру чекає не менше цікавинок, що саме керівництво поки не розголошує. Але запевняють, сюрприз глядачам сподобається. Зі світу пониці. Більше року тому родина заробітчани з Хущини оголосила про збір коштів на лікування онкохворої 5-річної дитини Антоніни Піпаш. Необхідну суму на трансплантацію кісткового мозку таки зібрали, і операція відбулася. Як зараз живе дівчинка – у сюжеті далі. Більше року тому М-студіо стало відомо про 5-річну Антонінку Піпаш з Хуського монастирця, що захворіла на страшну хворобу – ювенільний мієломоніситарний лейкоз. Головний метод лікування цієї недуги – хіміотерапія, що у столиці обходиться у сотні тисяч гривень, та трансплантація кісткового мозку, яка теж коштує дорого, навіть при наявності родинного донора. Власне, саме тоді рідні й попросили про допомогу тих, кому не байдуже чуже горе, та оголосили про збір коштів на лікування дівчинки. Вона народилася здоровою, то нічого за ним не замічали. А потім вже як виповнилося 4 рочки, і в неї почалися хвороби. От в неї тромбоцитопія була. Таку приділили діагноз мукачий. То судинка самі по собі почали лопати. Не могли приділити наразі діагноз. Саме після того, як Антоніні поставили остаточний діагноз і розпочали курс лікування, родина влізла в борги. Окрім хіміотерапії, їй щоразу був потрібен донор крові. Попереду ж була термінова операція з трансплантації кісткового мозку та реабілітація. Я звертаюся до небайдужих людей, щоб допомогли цій дитині. У нас вже коштів немає. Аби зібрати необхідні кошти, долучилися студенти-волонтери та меценати. Так у Хусті вперше провели благодійний зимовий бал, де допомогти міг кожен. Ми дуже щасливі, що наше місто відреагувало на нашу ідею і сьогодні зібралося скільки людей. Ми щасливі, що до нас долучилися депутати, підприємці, студенти, викладачі. Благодійників тут вистачало. Добровільні внески робили як перед початком заходу, так і під час нього. Тут провели і аукціон картин, і продаж речей гендмейду. Власне, вдалося зібрати чималу суму, яку передали рідним дівчинки. Сьогоднішній захід, який ініціювала студентська молодь із підтримкою управління культури міської ради, за підтримки Марини Лунченко і інших спонсорів, які долучилися до цього заходу, ми маємо сьогодні прекрасний вечір. Цей захід несе не тільки радість тим, хто тут є присутній. Звичайно, несе допомогу, заради кого це відбувається. Це маленькі діти, які потребують цю допомогу. Це радує в душі, що ми це робимо саме для них. Хочу подякувати організаторам. Це дуже знаково, що такого роду заходи проходять не вперше в Хусті, не вперше організовуються саме в цьому закладі. Мені хочеться вірити в те, що і в майбутньому ми зможемо організовувати, брати участь в подібного роду заходах, для того, щоб допомагати
тих місцях тим людям, які потребують цієї допомоги. Так, журналісти М-студіо знову навідалися до монастирця, до хворої дитини. Вона виглядала здоровою та радісною. Рік назад нам зробили пересадку. Вже в нас все добре. Дитина вилікувалася. На даний момент ми вже обходимося своїми средствами. Збор у нас прекратився. Наразі Антоніна вже школярка, щоправда, вчиться поки дистанційно вдома. Донором її став молодший братик. Після пересадки воно стало краще. Лікувалася 10 місяців тоді. Ну, вже вдома. Ну, все добре. А ще за неповний рік лікування старшої доньки та онучки в родині з'явилось поповнення. Найменшому члену сім'ї 7 місяців і звати його Олександр. Рідні кажуть, що всі діти поруч, живі, усміхнені, і це найголовніше. Однак разом з тим зізнаються, шлях до цього був дуже важкий. Багато людей нас підтримало, бо просто без людей так обійтися, можна сказати, жодна людина не зможе. Не зможе і фінансово не зможе, і, звичайно, моральна підтримка дуже потрібна. Тож родичі безмежно вдячні кожному за допомогу. Однак досі медики продовжують слідкувати за станом її здоров'я. Мати з донькою щомісяця навідуються до Києва, аби здати необхідні аналізи та контролювати хворобу, яка наразі відступила. Державне агентство автомобільних доріг України закликає водіїв змінити на своїх машинах літню гуму на зимову. Про це повідомляє відомство у Фейсбук. Синоптики наразі попередили, що перші морози прийдуть наступних вихідних – 10-11 листопада. У Хуцькій картинній галереї відкрили персональну виставку Мар'яна Багнія. Присвячена вона 70-річчю автора і має назву «Струни мого серця». Представлені майже сотні робіт. Вони різножанрові та виконані у різних техніках. Більше про це у сюжеті моїх колег далі. «Струни мого серця» – таку назву має ювілейна персональна виставка талановитого хуцького художника родом з Львівщини Мар'яна Багнія. Яка ж вона по рахунку, автор не знає. Адже за 70 років життя було їх чимало. Однак ця особлива, бо ювілейна. На цій виставці 96 картин, бо більше не влізло. Назва «Струни мого серця» така трошки поетична. Знаєте, що то кожна робота, кожна композиція, вона як задіває десь, тому що все людина пропускає через серце свої враження, ну, наприклад, любу роботу взяти. Тому що то знаєте, трошки то якби по струнах скрипаль грає, теж викладає свою душу. Так само і похоже я на то. Автор зізнається, тут представлені кращі роботи його творчого доробку. Тож картини «Вернісаж» є ретроспективним, адже налічує як нові картини, так і давно написані. Мистецтвом вже Мар'ян Багній почав займатися ще в дитинстві. Я виставлявся у Польщі, в Словакії, у Буенос-Айресі, в Аргентині два рази. І там пішла по містах, де діаспори є, люди та там є. Виставку то проводив. Я в мистецтві так із малку, тому що в мене в сім'ї там мама вишивала багато, брати художники малювали. І так ми один від другого вчилися, а там далі школа. Художник захворів на цукровий діабет. І так сталося, що рік тому йому ампутували обидві ноги. Власне, тому ювілейну виставку, присвячену його 70-річчю, переніс і відкрив роком пізніше. Цукор дав за себе знати те. Добре, що хоч так, що маю можливість зробити, руки здорові, голова теж. А вже життя перестроюється, так казати. Діабетик невеликий стаж, може років 13-15, сам більше. А то доти я не знав ніякі діабети, ніякі хвороби, ніякі то. Був здоровий, бігав по горах. Ну так сталося, тому що так мало статися. Мар'ян дуже творча, сильна характером і духом людина. Я би казала, не зламна. Мати хворобу, лежити за двох ніг і того всього, але він не перестає творити і малювати. І він з тим живе, як ранком, і так цілий день, і кожен день. За рік стільки робот зробив, 120 робіт. Пан Мар'ян і пані Василина у шлюбі вже 44 роки. Весь цей час художник відчував з боку дружини неабияку підтримку на мистецькому шляху. Також його підтримували його інші родичі та друзі.
Автор – це мій хороший друг і друг нашої сім'ї. І я дякую Богу, що в мене є такий хороший друг, такий талановитий. Я вражена від його картин, тому що його картини спонукають нас до життя. Спонукають нас до того, щоб не пускалися в нас руки, щоб ми не думали негативне, а щоб ми думали тільки про позитив. І це все, що я сьогодні побачила, я вражена надзвичайно. До слова, під час відкриття виставки її автора відзначили нагородами. Щодо представлених на ній робіт, то їх майже сотня. Вони різножанрові та виконані у різних техніках. Триватиме ж картинний вернісаж аж до середини листопада. У селі Котельниця, що на Воловеччині, є цілюще джерело. Сюди люди приходять, аби покращити зір та зменшити біль у суглобах. Наша ж знімальна група вирішила і на собі спробувати властивості води. Як саме, дивіться далі. Цілюще джерело святого цілителя Пантелеймона, що на Воловеччині вже сотні років лікує від різних недуг. Це цілюще джерело відоме своїми лікувальними властивостями ще з 18 століття. Ще в ті часи люди приходили до нього, щоб зцілитися, пили воду з нього, омивалися, і воно приносило користь, лікувальні властивості були, тоді його стали відомі ще з тих часів. За словами сільського голови, існує навіть переказ, що сюди лікуватися приходив сам імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф, у якого були проблеми із суглобами. Існує багато легенд про це цілюще джерело. Одне з них таке, що колись в цьому селі було 16 дворів, і був один такий заможний селянин, у якого служив наймит десь із бідних, далеких, віддалених гірських сіл. Наймит хворів якимись такими невиліковними в той час хворобами, що в нього по всьому тілі були виразки по обличчю. І коли він тут уже ночував біля цього цілющого джерела, він омивався і пив воду з цього джерела. Коли він через кілька днів знайшов овець і повернувся в село, то його ніхто не міг пізнати. Так подіяла на нього ця вода. За радянських часів джерело було запущено. Аби доступ до води зробити більш доступним та комфортним, ще у 2010 році територію навколо почали облагороджувати. Таку ідею священника підтримала і громада села. До оновлення долучились майже усі місцеві. Це в нас доволі новий туристичний об'єкт, і не дивлячись на те, що освячений він був у 2010 році, над його рекламою ми почали працювати приблизно десь 2 роки тому. Ми зробили фотографії, виставили на сторінці у Фейсбук. У нас була є роздрукована книжка про Головецький район, де описано вже саме джерело. Тут на території також облагородили невеличкий басейн. Сюди декілька разів на рік приходять скупатися місцеві, а також гості села. Аби відчути чарівні властивості води, потрібно тричі в неї зануритись. Вода у цьому невеличкому басейні цілий рік тримається не вище 5 градусів. Та така температура не налякала і оператора телеканалу М-Студіо, який також вирішив оздоровитися. Вода холодна, звісно, дуже класно. З кожним роком про цілюще джерело дізнається все більше людей. Аби оздоровитися, сюди приїздять з різних куточків Закарпаття та України. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі завтра, дивіться далі. Кір не відступає, введення карантину. Ювілей музею урочисто відзначили. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами і довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.